І на батьківщині свята вишиванки у Чернівцях урочистості розпочалися з пологового будинку. Вже традиційно організатори подарували вишиванки новонародженим. Молоді батьки з радістю приймали подарунки, розповідають, самі колись брали участь у святі, тепер любов до українських традицій та культури прищеплюватимуть і своїй малечі. Ми даруємо такі зашиті сорочки немовлятам. Хай він її носить на здоров'я, хай росте вам здоров'я. Я сама це люблю. Я надіюся, що він син також це полюбить. Принаймні, ми в цьому будемо його виховувати, що він також любив нашу щиру рідну неньку Україну.